свіжесеньке, тільки-но з інтеловської печі Intel процесор N100. Перед переглядом відео повинен вас попередити, внизу є таймлайн, і якщо ви не хочете дивитись вступ, то ви можете вибрати той епізод в таймлайні, який ви хочете переглянути. Але в цьому вступчику буде для когось вода, а для когось цікавий супчик. Приємного перегляду! Мабуть, самий поширений коментар в відосах про міні-ПКшки, а в мене їх було досить таки багато. Навіщо купувати міні-ПКшки, якщо є ноутбуки? І такі питання, мабуть, задають люди, які ніколи не купували ноутбук для своєї дитини з надією, що він доживе не тільки до кінця школи, а ще й до кінця інституту. Також ці люди не купували ніколи ноутбуки своїм батькам, які вже досить немолоді. І більш за все у цих коментаторів вдома стоїть якийсь потужний сервер або NAS, який працює як файлове сховище, ну і сервер для всяких різних штучок. Років 7-8 тому ми придбали малій ноутбук. За ці 7-8 років на цей ноутбук було вилито каву, чай, борщ і навіть ром з ананасовим смаком. Двічі міняли шлейфи, бо вони просто перетираються. Один раз екранчик був заляпаний клеєм і клей знявся разом з екраном. Іншим разом кришку ноутбука притулили до світлодіодної лампочки. Ну і так наче ніяких пошкоджень немає, але коли вімкнути цей моніторчик, цей екранчик, то тут буде здорове чорне п'ятно. Результат, як кажуть, на екрані. Але саме веселе було, коли ноутбук розклали на 180 градусів, а він не повинен розкладатись на 180 градусів. Звісно, у ноутбуків є переваги. Все в одному – мобільність і автономність. У міні-ПКшок цих переваг немає, але залити борщом міні-ПКшку – це потрібно дуже постаратись. Я вже бачу, як ви підписуєтесь на канал і пишете коментарі про те, як ви знущались над своїми ноутбуками, ну або як ваші діти знущались над вашими ноутбуками. Міні-ПКшка на Intel Celeron J4125 – це 10-те покоління процесорів, його цілком вистачає для того, щоб на ньому працював Home Assistant. І той самий Home Assistant, наприклад, буде жерти десь 2-3% процесорного часу. Правда, сюди можна поставити ще якесь віртуальне середовище Proxmox, ну і накидати туди всякого різного хламу, і воно буде жерти трішки більше часу. Але якщо ви хочете трішки його піднавантажити, то вам потрібна хоча б одна камера. Камери дуже сильно підвантажують, і робота з камерами, робота з відео сильно підвантажують. І ви можете зробити тут, наприклад, цілодобовий відеореєстратор. До цього міні-ПК в сервером розумного будинку в мене працювало Raspberry Pi 4, і от коли я Raspberry Pi 4 продав, це було просто якесь свято. Зараз в мене в якості домашнього сервера працює ось така міні-ПКшка. Безвентиляторна Celeron N5105 – це програмний роутер. 4 порти, 2,5 ГБ. Тут нема Wi-Fi, немає звукової карти, але звукова карта просто звичайна USB-шна звукова карта вирішує ці проблеми. Його теж можна використовувати, наприклад, під Windows, але скажу чесно, безвентиляторні міні-ПКшки – це вузькоспеціалізовані міні-ПКшки. І якщо вентиляторний комп'ютер ви можете навантажити по повній програмі і все буде працювати, тому що вентилятор буде крутити і охолоджувати процесор, то цю машинку навантажувати по повній програмі не бажано, бо буде вмикатись механізм захисний тротлінг або дроселінг, і така міні-ПКшка буде так суттєво підгальмовувати. Зараз на цій машинці в мене стоїть віртуальне середовище Proxmox. Що встановлено в мене на цьому Proxmox? Ну, по-перше, там встановлена віртуальна машина, в якій стоїть Home Assistant Operation System, який постійно крутиться. Це мій домашній Home Assistant Operation System. Є ще один Home Assistant, який я використовую для тестів. Ну, якесь оновлення вийшло, я спочатку оновлююсь там, а потім вже на робочій машині. Стоїть pfSense, програмний роутер, яким я не користуюсь, поки що руки не дійшли. Також стоїть OpenSense, це теж програмний роутер, більш за все, що він буде працювати в мене на цій машині, а не pfSense. Стоїть файлове сховище Xpenology, і я його недолюблюю, а от OpenMediaVault цілком нормальне сховище і цілком мене влаштовує. В одному з контейнерів стоїть кліпер. Я думаю, якщо у вас є 3D-принтер, то ви точно знаєте, що це таке. Це система керування 3D-принтером. І от, на жаль, принтер ще не доїхав, а кліпер я вже поставив. Всі ці віртуальні машини і контейнери сумарно в режимі спокою працюють і зжирають десь приблизно 6-7% процесорного часу процесору Celeron N5105. Якщо ви теж користуєтесь Proxmox і у вас є проблеми з Home Assistant, а також у вас процесор 11-го покоління, то рекомендація така. Знаходите Proxmox Edge Kernel,
Кілька команд і ви зможете інсталювати ядро 6-ї версії. Якраз ядро 6-ї версії я і використовую зараз. І проблем немає, 4 дні з копійками тому я самостійно перезавантажував цю машину. А це міні-ПКшка з серії Beelink Mini S. Моделька називається S12, всередині стоїть N100, Intel Celeron N100. Це 12-те покоління процесорів Intel. І в неї теж є вентилятор, і цей вентилятор не вимикається майже ніколи. Але є, правда, один маленький нюанс. Тут вентилятор на Intel Celeron J4125 вмикається тільки тоді, коли процесор нагрівається до 70-75 градусів. Вмикається він досить таки, гучно, як такий гучний ноутбук. Але під Home Assistant Operation System він за рік вмикався всього-навсього 5 разів, і це було літом, коли на вулиці була температура десь під 35 градусів жари. Тут вентилятор ніколи не вимикається, але навіть під самими злими тестами, коли він працює на повну катушку, його ледве-ледве чутно. Натискаємо кнопку F7 і заходимо в BIOS нашого міні-ПК. Заходимо Advanced і бачимо, що налаштувань дуже багато. Чіпсет. Саме головне у нас знаходиться в чіпсет. PCH-EO Configuration і шукаємо State After G3. І ось тут ви можете задати або S0 State, або S5 State. Якщо S5 State, що це означає? Це означає, що якщо пропаде живлення, а потім відновиться і ввімкнено S5, то комп'ютер у вас не включиться. Але якщо ви задасте S0 State, то після відновлення живлення комп'ютер буде у вас вмикатись. Це дуже зручно, якщо ви плануєте використовувати його як, наприклад, серверну машину. Перед тим, як перейдемо далі, вирішив порівняти кілька процесорів J4125 10 покоління, N5105 11 покоління і N95 та N100 12 покоління. Літографія Intel 7 – це покращена літографія 10 нанометрів. 4 ядра, 4 потоки. Кеш 3 рівня збільшено до 6 МБ. 6 Вт TDP у N100, 15 Вт TDP у N95. Грітися N95 буде трішки більше. Початок випуску цих процесорів – перший квартал 2023 року. Максимальний обсяг пам'яті 16 ГБ вказано, але справа в тому, що, наприклад, на N5105 теж вказано 16 ГБ. Але в інтернеті неодноразово проскакувала інформація, що якщо поставити дві планочки по 16, то буде 32 і процесор буде з цією пам'яттю працювати. Тож не здивуюсь, якщо тут буде схожа історія. Але я не розумію, навіщо 32 ГБ, якщо 16 ГБ буде достатньо для будь-яких задач. Ці процесори працюють як з пам'яттю DDR4, максимальна швидкість 3200 МГц, так і DDR5 4800 МГц. Але можна використовувати лише одну планку пам'яті. Інтегрована графіка Intel UHD, 24 блоки в N100 проти 16 в N95. Але в N95 максимальна динамічна частота 1,2 ГГц проти 750 МГц в N100. І я думаю, що якраз за рахунок цього цей процесор, цей камінь гріється більше. Третє покоління PCI Express USB-порти підтримують версію 2.0 та 3.2. Максимальна температура, до якої можуть розігріватись ці процесори, 105 градусів Цельсія. В 12-му поколінні процесорів є підтримка набору команд AVX2. Це покращена робота з фото, відео і розпізнаванням облич. Коли я взяв в руки цю міні-ПКшку, я був дуже приємно вражений. Вона навіть менша, ніж мій GK3V на J4125. Є ще менші і зовсім малюсінькі міні-ПКшки, але там вентилятор не вимикається зовсім, його чутно і, скажімо так, це не дуже добре. А тут вентилятор працює так тихесенько, що його майже не чутно. Приїде воно в такі коробочки, на якій буде написано 12 Pro Generation Mini S серія. На звороті написано, що це Elder Lake N100, 16 ГБ оперативки, 500 ГБ Winchester. Winchester тут, до речі, NVMe-шка стоїть. Гігабітний LAN і Wi-Fi 6. Живиться ця машинка від 12 вольт, максимально може споживати до 3 А, тобто максимально 36 Вт. І я вже трішки встиг поганяти цього звіра. Приблизно він споживає від 10 до 25 Вт, і причому 25 Вт це при дуже таких жорстких і злих тестах. І 25 Вт це пікове навантаження. Середнє навантаження, я думаю, буде приблизно 12-15 Вт максимум. А в комплекті буде обов'язково два кабеля. HDMI довга для того, щоб поставити цю міні-ПКшку або закріпити під столом десь, наприклад. І коротенька HDMI для того, щоб закріпити цей міні-ПК за монітором на моніторі. Є планка для кріплення веса 75 мм і веса 100 мм.
Також є набір гвинтиків для того, щоб це все закріпити, правда цих гвинтиків тут чомусь так аж забагато. З запасом, мабуть. Блок живлення, європейська розетка, теж написано 12 вольт, 3 ампера, 36 Вт. Порт живлення 5,5 на 2,1 Kensington Lock для того, щоб в офісі десь, наприклад, прикрутити його до столу. Це вентиляційні отвори, HDMI 2.1, 2 монітора, хоча сам процесор підтримує 3 монітора. HDMI 2.0 підтримує 4К 60 Гц. Гігабітний Ethernet, 2 порти USB 3.2, на звороті теж 2 порти USB 3.2, це до 10 Гбіт per second. Кнопка для скидання CMOS, кнопка для вмикання-вимикання комп'ютера, а також роз'ємчик 3,5 мм для підключення мікрофона та наушників. На звороті ви знайдете маленьку пам'ятку, як зайти в BIOS. Гумові ніжки і гумовий язичок для того, щоб підняти кришечку. Давайте розберемо, подивимось, що там. Беремо язичок, тягнемо і кришка знімається, але тут потрібно бути дуже обережним, бо шлейф веде зразу до кришки, шлейф для SATA диска. А якщо ви трішки перестараєтесь, то цей шлейф можна обірвати. Якщо потрібно розширити дисковий простір, ця кишеня вам допоможе. 2,5 дюйма SSD-шка, засунули, просто натиснули і все, SSD-шка стоїть на своєму місці. NVMe диск, зроблений компанією AZV, 512 ГБ, 2280. Компанія мені невідома, але справа в тому, що материнська плата теж зроблена цією компанією AZW. Оперативна пам'ять теж зроблена цією компанією AZV 16 ГБ DDR4. Швидкість 3200 МГц, цей процесор N100 підтримує два типи пам'яті DDR4 та DDR5. На чіпах написано SEC, більш за все, що це самсунговські чіпи. Wi-Fi модуль AX101D2V. Wi-Fi адаптер AX101 вийшов теж зовсім недавно, третій квартал 2022 року. Драйвери для Linux є, два діапазони 2,4 та 5 ГГц, Wi-Fi 6, він же 802.11ax, максимальна швидкість 600 Мбіт, але на моєму старенькому роутері, який працює в Wi-Fi 5, тобто AC, максимум я отримав 250 Мбіт. Є інтегрований Bluetooth, версія Bluetooth 5.2. Також підтримуються технології MIMO та OFDMA. Антенни Wi-Fi і Bluetooth наклеєні просто на корпус, і це абсолютно нормальне явище для таких міні-ПК-шок. Вентилятор дуже немаленький і як наслідок дуже тихесенький. Звук дешевенький, зроблений на Realtek ALC 897. Міні-ПК-шка до вас приїде вже встановленою Windows 11. Ліцензійна версія, більш за все, що це OEM ліцензія і більш за все, що ключі прошиті в BIOS. Але справа в тому, що мені довелося перевстановити цю Windows 11, спочатку поставили Proxmox, потім Windows 11 знову повернули для тестів, і от половина драйверів просто не підтягнулась. Тож довелось піти на сайт Білінка і скачати там драйвери для S12 Pro. Драйвери для Wi-Fi теж не підтягнулися Windows 11, тож після встановлення драйверів з сайту Білінка Wi-Fi запрацювала. А ось вам відповідь на запитання, чи можна цю міні-ПК-шку використовувати для відеотрансляції за допомогою OBS Studio. OBS Studio зараз ввімкнено на запис, і як ви бачите, навантаження на процесор складає біля 34%. NVMe SSD-шний диск, встановлений в міні-ПК, може працювати по 3 лініям в режимі PCI Express 3.0. Але процесор працює з ним всього-навсього по одній лінії, тож максимальну швидкість, яку можна отримати при послідовному щитуванні 886 МБ в секунду. Праворуч тести з звичайною SSD-шкою Kingston, якийсь там 400 і 256 ГБ. Як ви бачите, швидкість NVMe не набагато більша, ніж швидкість звичайної SSD-шки. Sidebencher 23 в багатоядерному тесті показав 2611 одиниць, а в одноядерному тесті 916 одиниць. Geekbench 6 1144 в одноядерному тесті і 2906 в багатоядерному тесті. AIDA 64 в стрес-тесті розігріла процесор майже до 95 градусів. Починаючи з градусів 75, він починає трішки тротлити. Нормальна робоча температура для цього процесора від 55 до 75 градусів. Але система охолодження зроблена таким чином, що навіть при самому максимальному навантаженні вентилятор ледве-ледве чутно.
При перегляданні відео в форматі 4К у вас теж не буде проблем з цим комп'ютером. Зараз у нас 4К кодек VP09 41 дроп з 11 тисяч фреймів, це дуже чудовий показник. Самий крутий кодек AV01 теж 4К, теж 60 Гц, 23 дропи, 29 дропів з 2000 фреймів. Відео в 4К кодек H265 HEVC. Графічний процесор навантажено біля 40%, але якщо ви звернете увагу, то центральний процесор навантажено майже під сотню, але дивіться внизу, OBS Studio зараз працює на запис. Як тільки OBS Studio вимикається, навантаження на процесор падає приблизно десь до 40%. Ну тобто дивитись відоси в 4К на цьому міні-ПК теж без проблем. Якщо ви хочете подивитись, як різні іграшки працюють на цьому міні-ПК, то рекомендую для перегляду ось це відео. Самий найкращий тест – це взяти цю машинку і попрацювати на ній деякий час. Бавлюся з цим міні-ПКшкою майже 2 дні і можу зробити висновки. Браузінг тут просто ідеальний, ніяких затримок, ніяких гальм, ніяких лагів, це працює просто ідеально. Microsoft Office літає, для офісної роботи ця міні-ПКшка теж ідеальна. Для блогерів, для стрімерів підійде на всі 100%. А от для сервера, на якому буде стояти система керування розумним будинком, такої потужності навіть забагато. Хоча якщо у вас буде кілька камер, то в принципі можна купувати і N100. Травень 2023 року моделька на процесорі N116 ГБ оперативки, 500 ГБ NVMe коштує $213, ну з купончиком буде десь приблизно $208. Модель на N95 процесорі буде коштувати трішки дешевше, це S12. На Intel процесор N100 також є моделька, яка називається EQ12. На моделі EQ12 використовується інший тип пам'яті DDR5 4800 МГц. Також тут буде 2 порти Ethernet по 2,5 ГБ в секунду кожний. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2. Можна підключити 3 дисплея, 2 через HDMI, 1 через Type-C. Підтримка кодека AV1 є й на попередніх моделях. Спеціально для тих, хто буде казати $200 за цей лірончик, та це капець як дуже багато, давайте я вам покажу ціну на Raspberry Pi 4 ГБ версія – $160. Orange Pi 5 обійдеться в $225. Зазвичай в своїх відео я вставляю таку табличку. BCM2711 – це якраз той процесор, який використовується на Raspberry Pi 4, 852 CPU марка. Навіть у J4125 2980 CPU марків. З приводу споживання, споживають вони приблизно однаково. Щиро дякую вам за перегляди і коментарі, а пану В'ячеславу за надану можливість. До нових зустрічей!